Доброго ранку. В ефірі Суспільного новини, у студії Ілля Контішев. Новий дитячий майданчик, ремонт будинку культури. Три місяці після виборів у Шляхівській об'єднаній територіальній громаді тривають роботи. Кореспонденти Суспільного дізналися, із якими проблемами стикаються новостворені ОТГ. Це будинок культури у Шляховому. Наразі тут тривають ремонтні роботи, розповідає головна бухгалтерка Шляхівської сільської ради Катерина Літвиненко. Загальний проєкт будівництва складає 10 мільйонів. На даний час, станом на 1 вересня, профінансовано 5,5 мільйонів. Це повністю проведені всі проєктні роботи, проведена експертиза, ну і розпочато будівництво. Ну, саме будівництво вже майже завершено, залишилися роботи з облаштування внутрішнього та зовнішнього облаштування і роботи по благоустрою. На новий дитячий майданчик витратили 200 тисяч гривень, розповіла головна бухгалтерка Шляхівської сільської ради. До цього діти гуляли біля школи та дитячого садка, бо інших місць не було, говорить Євгеній Літвиненко. Діти часто відвідують, часто на вихідних та після навчання, занять вони відвідують, тобто охорона пускає та стежить, щоб в місті з батьками діти гралися на майданчику, щоб уникнути травматизму. Катерина Літвиненко розповіла про стратегію розвитку громади. Потрібно робити поточні капітальні ремонти доріг, особливо в тих селах, де в зв'язку з погодними умовами навіть неможливо здійснити під'їзд дітей до шкіл, шкільне перевезення, не можуть заїжджати машини там з хлібом, з швидкі допомоги. Тому перші питання наші будуть це на ремонт доріг і водопостачання, тому що в тих селах невелика кількість людей. Оплата здійснюється, ну, недостатньо тих коштів для забезпечення цілодобового водопостачання. Ну і будуть проводитись ремонтні роботи, будуть шукати шляхи удосконалення, щоб люди отримали воду, ну, хоча б вони отримують воду 2 години на добу. У нас 30 червня відбулися перші вибори в ОТГ, і ми об'єдналися 4 сільські ради. Це Раківська сільська рада у складі село Раківка, село Тараса Шевченка, Новосілки і Першотравневе, Тамаринська сільська рада, Урожайницька сільська рада і Шляхівська сільська рада. У нас об'єднали ОТГ з центром у селищі Шляхове. Чисельність населення всієї нашої ОТГ на даний момент складає 2890 чоловік. Проблеми, які є у всіх на початку, це нерозуміння, а чим ми володіємо насправді. І от те, про що колеги сьогодні говорили з Шляхівської громади, це про інвентаризацію. Це, правда, найперший і найважчий крок. Коли ми бачимо ресурси, які можемо використати на розвиток, ми далі розуміємо, а що саме ми можемо робити, яких інвесторів запросити, яка тут є сировинна база, щоб, припустимо, запросити переробні підприємства. Анна Дон, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсонщина. Сьогодні о 12:40 до Херсона повертається пловчиня, паралімпійська чемпіонка Єлизавета Мерешко. Вона завоювала 6 нагород на чемпіонаті світу з плавання, який відбувався з 9 по 15 вересня у Лондоні. Про це кореспондентам Суспільного розповіли у Херсонському регіональному центрі з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Наші кореспонденти зустрічатимуть спортсменку, сюжет про це дивіться у вечірніх випусках новин. Нагадаю, 27-річна Єлизавета Мерешко – майстриня спорту міжнародного класу, чемпіонка Європи 2014 та 2016 років, чемпіонка світу 2015 року, золота та бронзова призерка літніх паралімпійських ігор 2016 року в Ріо-де-Жанейро. Того ж року Єлизавета стала лауреаткою Всеукраїнської премії «Жінка третього тисячоліття». На цьогорічних змаганнях у Лондоні плавчиня отримала 2 золоті, 3 срібні та 1 бронзову медалі. 12-річного херсонця Артема Соловйова-Крекшу тренери називають «хлопцем без кісток». Від мистецтва, яким він займається, має назву «цирковий каучук». Херсонець став переможцем всеукраїнських конкурсів і учасником телешоу, а зараз готується до міжнародних змагань. Про це у наступному відеосюжеті.
Артем Соловйов-Крекша у 12 років є неодноразовим призером міжнародних циркових конкурсів та володарем всеукраїнських премій. Він отримав запрошення на телешоу «Україна має талант, діти». Майже половину свого життя, говорить хлопець, він займається цирковим мистецтвом. Взагалі це синтез танцю, акробатики, гімнастики. І ці види мистецтва, вони доповнюють один одного. І я так виходить танець. Взагалі, мама привела мене до студії, і я почав займатися десь 7 років. Перші 3 роки в мене так собі виходило, і в мене не було бажання тренуватися, тому що я не розумів, як це буде потім. А потім, років 9, я зрозумів і почав більш охотніше тренуватися. На сцені це як такий сплеск адреналіну виходить, і ти виступаєш, ці люди, ці багато людей навколо тебе. Це відчуття, яке не можна передати. Юрій Нестеров, один з тренерів Артема, допомагає йому ставити трюки в номерах. Одразу помітив, що здібності, талант, як буває, що у вихованців, тобто вони володіють талантом якимось і та розвивають його в роботі. Кропітка робота. Тобто у Артема є і талант, і він дуже дієспособний, такий, що він хоче розвиватися, хоче творча людина. І це дуже цікаво, і це дає результати. Мати Артема Оксана розповідає, що її син займається у Херсоні і на кілька тижнів їздить на навчання до київських тренерів. Поєднувати такий графік зі школою непросто, говорить жінка, але Артем вчиться добре. Він народився в нас такий, що він мог і на шпагати сідати, і такий гнучкий був, тому я з дитинства знала, чим він буде займатися. Спочатку він займався в студії «Джинрох», потім ми стали десь щось шукати, якісь додаткових вчителів з акробатики, з хореографії. На даний час у Артема є повітряне кільце, полотна, декілька номерів кауч, декілька полотен. Ми щось шукаємо, якісь нові реквізити, щось таке нестандартне, щось таке цікаве. Я дивлюсь вистави «Дюселей», я дивлюсь виступи якихось фахівців, артистів, різних конкурсів. Мрія на даний момент теж поїхати до Германії на якісь конкурси. Монте-Карло – це самий-самий такий видатний, самий престижний конкурс, який є серед циркових артистів. Наталія Лігай займається з Артемом танцями. Для мене Артем – це унікальна дитина. Просто зазвичай такі діти народжуються у родині циркових артистів, у котрих вже закладено в генах, а це такий своєрідний самородок, який досяг самостійно за допомогою педагогів, які разом з ним працювали. І, мабуть, все ж таки його бажання. Це справді унікальність, тому що будова такого хребта, взяти, скластися ось так паралельно – це не дано будь-кому. Це все одно природні дані, над якими він працює. Зараз родина планує вивезти Артема на міжнародну циркову арену, говорить мати хлопця. Щоб зібрати на це гроші, разом з друзями влаштовують концерти і посилюють графік тренувань. Олена Протопопова, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. Наразі у мене все. А ранок на UA Херсон триває. Ми ж з вами побачимось вже менше, ніж за півгодини.